Звільнений політв'язень Кремля режисер Олег Сенцов зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном в кулуарах осінньої сесії Пар'є. Спілкувалися майже півгодини. Говорили переважно про творчість. Сенцов розповів, що і далі зніматиме фільми і писатиме книги. Раніше у виступі на сесії в парламентській асамблеї Макрон нагадав депутатам про українських політв'язнів, яких Росія продовжує незаконно утримувати. Вони не бачили рідних більше, ніж півроку. 7 місяців захищали Україну від російських найманців на Донбасі. У Львівській області зустріли військових 24-ї механізованої бригади, які стояли на позиціях біля окупованого Донецька. У Яворів повернулися понад 2000 військових. Вони пробудуть у відпустці 2 місяці. Зустріти своїх героїв вийшли сотні городян. Армійці пройшли вулицями міста. Тримали портрети загиблих побратимів. За 5 років війни на Сході підрозділ втратив 130 своїх вояків. Пити кави, підзарядити телефон і просто відпочити. Зал очікування для військових відкрили на залізничному вокзалі в Києві. Його переобладнали з депутатської кімнати спеціально для учасників бойових дій на Донбасі. Потрібно лише показати посвідчення і квиток на поїзд. Працює новий заклад цілодобово. У ньому обладнані кімната, їдальня, санвузол, камери схову і навіть бібліотека. Є м'які дивани, крісла, телевізор, холодильник. Підключений інтернет. Можна також скористатися пральною машиною та праскою. Розрахований зал на 40 відвідувачів. Ми проаналізували дуже детально цю ситуацію. Дійсно, в нас в деяких вокзалах на сьогодні є відкриті зали, але вони не відповідної якості, там не відповідні умови. Яке було прийнято рішення і що ми вирішили зробити? Сьогодні ми трансформуємо, відкриваємо вже трансформований депутатський зал на зал для військовослужбовців. Це символічна подія, на мій погляд, тому що ми, як Укрзалізниця, держава показує, яке на сьогодні має бути ставлення до дійсно важливих людей в нашій країні. І хто в такому суспільному розумінні є більш важливим сьогодні, або депутати, або все ж таки ті люди, котрі боронять нашу країну від зовнішньої агресії. Місця, які були виділені на вокзалах саме для військовослужбовців, це дійсно були лише часточка всього. Без кімнат, без нічого, це відгорожені місця були. А тут реально виділені кімнати, виділені місця, де військовослужбовець може посидіти, відпочити, навіть привести себе в порядок. Том Круз у Києві. В Україну голівудського актора, режисера і продюсера запросив Володимир Зеленський. Вони зустрілися в офісі президента, говорили про зйомки фільмів в Україні. Том Круз розповів, що зацікавився локаціями для нового кінопроекту. Це і стало приводом відвідати Україну. Зеленський розповів про новий закон, який допоможе розвивати міжнародний копродакшн. Мова йде про компенсації іноземним виробникам, які знімають фільми в Україні. А ось де не очікували зустріти Тома Круза українці, так це у київському метро. Ті, кому пощастило побачити голівудську зірку, зняли його на мобільні телефони та виклали фото і відео в соцмережах.